Про акції з озеленення Слов'янська та коронавірус йшлося на традиційному брифінгу міського голови. Місто приєднається до флешмобу «Мільйон дерев за один день» та прибиратиме на Слов'янському курорті. Детальніше далі. Слов'янськ приєднається до всеукраїнського флешмобу з висаджування дерев. Про це розповів міський голова на традиційному брифінгу. Акція проходитиме 20 березня по всій Україні. Мають намір висадити мільйон дерев. У Слов'янську це берези та кущі. У нас буде відбуватися посадка 100 берез і 150 кустів в районі вулиці Центральна. Тобто ми приглашаємо, звісно, жителів міста, громадських організацій, депутатів міського совету прийняти теж в акції по озелененню міста. 16 квітня мають намір провести толоку, прибиратимуть паркову зону на Слов'янському курорті. Окрім цього, Вадим Лях розповів, як Слов'янськ готується протидіяти коронавірусу. У місті поки що не обмежують масові заходи, але разом з медиками розробили алгоритм дій на випадок, якщо коронавірус виявлять у Слов'янську. Інтересувало перший питання – захист медиків. Перший, тому що вони будуть контактувати, да, наличие захисних костюмів. Тобто у нас будуть використовуватися для цього противочумные, да, как от чумы, которые есть, запас таких костюмов есть. Меня интересовал следующий момент, что вдруг нам все-таки вспышка, такой более массовый характер будет иметь, когда нужно будет на карантин, там, допустим, условно положить до 100 человек. Да? То есть рассматривался вопрос поиска места. Я не буду называть адрес, чтобы сейчас не начинать там какие-то панические, почему туда и сюда, потому что, а возможно, и не понадобится. Да? Но это будет одна из турбаз, отдаленная от жилого сектора. Если человек заболел, и он четко понимает, что возможен контакт, у него возможен контакт с больным коронавирусом, ну, в каких это условиях? Он прибыл из мест, где сейчас имеется эта инфекция, он общался с человеком, который болен коронавирусом и говорил ему об этом, ну, и так далее. То есть человек отдает себе отчет в том, что он мог заразиться этой инфекцией, он должен сразу же сообщить своему семейному врачу, ну, то есть по телефону, конечно же. Мають намір виділити кошти на інформування населення, а саме виготовлення листівок, у яких буде корисна інформація про розповсюдження вірусу та методи протидії. Олена Джим радить дотримуватися загальних правил гігієни. Також будуть слідкувати за ситуацією в області. На щастя, зараження в Краматорську не підтвердилося. Мешканка Краматорську повернулася з відпочинку в Таїланді. Її госпіталізували з симптомами ГРВІ. Лікарі взяли біологічний матеріал, який направили в Київ. Діагноз коронавірус не підтвердився. Наразі госпіталізована краматорчанка знаходиться під наглядом спеціалістів.